Прийшов забирати свій закордонний паспорт місцевий житель Михайло. Чоловік каже, паспорт громадянина України має паперовий. Закордонний робив уперше. Михайло Григорович. Так точно. Товариш запропонував, що на лікування мене відвезти за кордон. Він мені допоміг оформити документи. То вже 2 тижні пройшло, вже прийшов забирати паспорт. У Хмельницькій області у порівнянні з минулим роком зменшилася кількість людей, які роблять закордонні паспорти. Про це розповіла заступниця начальника відділу управління Державної міграційної служби в області Наталія Рожкова. З початку повномасштабного вторгнення до середини жовтня минулого року в області закордонні паспорти оформили 74 346 людей. Цьогоріч за той же період – 52 227. У Хмельницькому відділі також менше цьогоріч людей, які оформляють закордонний паспорт – говорить заступниця начальника відділу Оксана Гладун. Це орієнтовно 10 тисяч, ось так було. Ну, в цьому році 9, за період цього року, да. Тобто, я ж кажу, на 10% приблизно зменшилася кількість бажаючих. Але якщо брати по періодах, то, до прикладу, влітку бажаючих було більше. Тому трішечки зменшилася кількість бажаючих, тому що дуже багато оформило в період 22-го року, коли почалося повномасштабне вторгнення, коли була змога вже оформляти паспорта, люди масово їх оформляли. Одразу хоче поміняти внутрішній паспорт на ID-картку та виготовити закордонний 81-річна місцева жителька Марія Шпілевська. Це вже другий її паспорт для виїзду за кордон. Його жінка робить, аби поїхати в гості. Одночасно роблю паспорт, тому що в старому паспорті неправильно дата народження, коли я міняла паспорт. А закордонний роблю, бо там моя внучка, правнучка, і може якось провідаю, зберуся. Одразу зробити 2 документи можна з квітня цього року, розповідає Оксана Гладун. Хто змінює прізвище, хто втратив документи або в кого документи є непридатними. Часто військові звертаються до нас за цією послугою, часто звертаються переселенці за цією послугою і часто звертаються ті, хто оформляють вперше. Оксана Гладун каже, якщо людина втратила документи, вона може оформити паспорти без них. Зараз в нас є доступ до баз. І до баз ДРАЦ, і до ми можемо звірятися з податковою базою. Якщо в неї є документ, тобто є в дії втрачений документ, це ще спрощує процедуру. Люди, коли приходять до нас по втраті паспорта, вони під час прийому пишуть заяву, де вказують серію, номер втраченого свого паспорта. Як розповіла заступниця начальника відділу управління міграційної служби в області Наталія Рожкова, ID-картку в минулому році на Хмельниччині з початку повномасштабної війни до середини жовтня оформили майже 32 тисячі людей. Цьогоріч за цей же період на 1 тисячу більше. Вікторія Мельник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.